50 секунд. Держу. Це не кадр з американського блокбастеру, а показові навчання в навчальному центрі Нацгвардії. У такий спосіб тренуються цивільні, які знаходяться у військовому резерві. Навчаються за предметами загальновійськової підготовки. Це вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка, професійно-психологічна, радіаційно-хімічний захист і військова топографія. Це основні предмети навчання. Бойова стрільба з використанням диму і світлошумових гранат. Саме через такі випробування проходили 125 чоловіків різного віку. Іван свого часу служив за контрактом, тож тримав зброю не вперше. Каже, на таких навчаннях можна не тільки чомусь навчитись, а й вдосконалити свої навички. На мою думку, результати з моєї сторони могли бути кращі. Але давно вже не тримав зброю, давно не практикувався. І загалом ці збори – це і є той результат, який треба вдосконалювати, підтримувати. Тому що зброя – це таке, що треба постійно якось займатися нею. І на три! Раз, два, три! Взяли! Повіли! Ми відпрацьовували прямий контакт з противником. Наше відділення рухалося на 12-ту годину, після цього в бойовому порядку колону ми рухалися, попали в засідку противника. Перша група, бойова група прийняла удар на себе, друга група дочекалася команди від командира відділення, почала відходити назад. Ми відходимо або одиночно, як відпрацьовували, або двійками відпрацювали це. Після цього ми прийшли в безпечну зону. Тренування триватимуть 12 діб. Весь цей період військові проживатимуть у польових умовах. Микита Доброславський, Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».